там, значить, в цьому автопровізі Форд постарається привезти автомобіль, реанімобіль для якраз потреб госпіталю. Так, який буде переданий в госпіталь, щоб госпіталь мав свій автомобіль, тому що на сьогоднішній день в госпіталі є одна газелька, швидка допомога, і та не є. Значить, не ваша. А Львівської залізниці. Ну і по всіх інших аспектах, які стосуються госпіталю, КУРТ працює, КУРТ зараз направив дуже багато листів у медичні структури свого ж Радеберга і до прем'єр-міністра Саксонії, який мав би курувати цей автопробіг, що от у нас створюється такий госпіталь, але самі знаєте, є одно але. Німці, вони люди педантичні. Тобто вони хочуть приїхати, подивитися, що вже створено, воно працює, тоді вони готові щось туди привозити.